Особисто від себе щиро вітаю вас і ваш колектив з врученням бригади бойового прапора. Видають бойовим прапор бригадам, які доказали свою можливість воювати, відзначилися в певних бойових діях. Це визнання нашим урядом, нашим керівництвом, наших заслуг, які ми досягли з початку ведення бойових дій. Сьогодні ви отримуєте бригадне знамено, іменне знамено і найменування. Сьогодні ви починаєте носити ім'я великомученика і святого Юрія Переможця. Бажаю вам і благословляю вас на цю святу перемогу остаточну, щоб ми в мирі спокої будували свою квітучу, могутню, непереможну українську державу. Слава Господу Ісусу Христу, слава Україні і слава нашим героям. Хочу подякувати бійцям, які 24 лютого не відмовилися сідати в автобуси і виїжджати на позиції. Ми зупинили ворога уже всередині міста Харкова. Орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня нагороджується майор Цибулько Олесь Олегович. Майор Надрогірний Мирослав Віталійович. Прапор Струнко, прапороносний взвод вперед! Винести прапор! Вільне!